Вітаю! В ефірі ток-шоу «Відверто про». 5 років, відколи у селі Білики Кобиляцького району облаштували свинокомплекс, триває війна. Селяни обурюються розподілом. Бізнесменам прибутки, а людям сморять і болячки. Ті ж у свою чергу наголошують – створені робочі місця для сотень людей. Бурхливі дискусії і акції протестів тривають, і цей процес дуже нагадує рух по замкненому колу, адже крім балаканини і обіцянок, справа не зрушила з місця. Але і залишити так, як є, було б неправильно. Тому в цій студії ми вкотре піднімаємо це питання назовні, аби зрозуміти, чи є простір для компромісу. В студії присутні Олександр Бажан, член громадської організації «Своя земля», Інна Жук, депутат Білицької селищної ради, голова тимчасової екологічної комісії села Білики, Юрій Латиш, білицький селищний голова, Лідія Черніга, жителька села Білики, громадська активістка, Олександр Ткаченко, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Полтавської облдержадміністрації, Роман Калатур, заступник генерального директора товариства «Сільські традиції», Людмила Кучеренко, журналіст, громадський діяч, президент Полтавського обласного медіаклубу, а також Вікторія Савченко, жителька села Білики, і Тетяна Микуця, депутат обласної ради, член комісії з питань екології та раціонального природокористування. Отже, головна проблема, і перш за все проблема, яка створилася в селі Білики, це проблема екологічна. Я пропоную на початку передачі саме з цього і розпочати, і окреслити масштаби цієї трагедії. Є різні сторони, напевне, що по-різному вони бачать цю ситуацію. Прошу, будь ласка. Як журналіст-правозахисник, я вже 3 роки проводжу журналістські розслідування, пишу про проблеми Біликів. І я хочу сказати, що криза довіри, вона цього року просто досягла свого апогею. От мені пригадується з цього приводу така відома притча про те, коли хлопчик не хотів пасти ягнят, і він на вигоні кричав: «Вовки, вовки!» Ну, всі прибігали, люди забирали своїх овечок, а він теж йшов бавитися. А коли на 3-й раз прибігли сірманці, то люди не прибігли його рятувати, тому що йому ніхто не повірив. Отак само жителі селища не вірять керівникам свинокомплексу, тому що вони їх обманюють. І почали обманювати з самого початку, з самого старту, у 2011 році, коли за проєктом було передбачено очисні споруди з 4-ступеневою очисткою, а фактично була зроблена лише одноступенева очистка, тобто відділення рідкої фракції гноївки від твердої фракції. Тобто зекономили немалі мільйони на цьому. Причому держава, як інвестор... Ви мене дуже вибачте, але ви знаєте, наші глядачі, вони не всі слідкують за ситуацією, яка відбувається в Біликах. Тому я хочу на початку все ж таки розпочати з того, пояснити людям масштаби трагедії екологічної. Давайте ми поговоримо про те, що є в селі. Якщо сморід, то наскільки цей сморід розійшовся? Так? Сморід... Наскільки так, люди так. хворіють? Про це я хочу розпочати з цього. Будь ласка. Сморід людям дуже дошкуляє, думаю, що місцеві мешканці більше про це розкажуть. От. І торік громадські активісти зробили запит до департаменту охорони здоров'я і отримали відповідь про те, що протягом останніх 3 років відзначається чимала динаміка зростання хвороб різної нозології. Це і алергічні хвороби, це і хвороби органів дихання, онко. Це найбільше людей турбує, тому що, кажуть, страшно вже зайти на кладовище. В Біликах це російський бізнес, свинокомплекс, але, мабуть, і стільки людей, це точно, що не загинуло від російських куль, як уже померло від російського... Прошу, російського бізнесу в Біликах немає. Перереєстрували. Так, давайте про це пізніше поговоримо. Так, хто ще може сказати про екологічну ситуацію в Біликах? Можливо, дійсно буде доречно, якщо самі мешканці скажуть, наскільки там вільно дихається, наскільки там безпечно чи небезпечно з тією ж водою ситуація. Прошу, будь ласка. Олександр Бажан, він взагалі-то сам санітарний лікар. Мабуть, краще нього ніхто не скаже. Викиди періодично, безсистемно. Єдина система в тому, що частіше всього це вихідні дні і неробочий час. Вечором або вночі. Рідко коли серед білого дня, очевидно, це зв'язано з тим, що десь ванни у якомусь із свинарників переповнені, і щоб не пішло через верх, їм приходиться серед білого дня. А так
вони слідкують за цим ділом, очевидно, для того, щоб не відібрати, не змогли, хто захотів, відібрати проби в робочий час. Ми так вважаємо. Ще я хотів сказати так. Робочі місця. Да, 30 чоловік біличан працює. Коли кажуть велику кількість робочих місць, це значить цех у Решетілівці туди додають. Друге, да, допомагають, годують дітей в школах. По даним 150 чоловік. Да, виділяють транспорт, але це усе, і АТО допомагають, але це все йде не на фоні виконання екологічних норм. Абсолютно. Тобто із 12-го року, коли пішов сморід, не зроблено абсолютно нічого. В 2014 році вкладено 5 мільйонів гривень в очисні споруди, розділення на фракції. Чого? Тому що вони не змогли викачувати на поля своїм трактором серед, ну, коли зима, коли ґрунт мерзлий, коли урожай на полях, викачувати ніяк. Того вони тоді, а лагуни стали переповнені абсолютно. Їх ємність 130 тисяч метрів кубічних, тобто практично вони за рік їх заповнили. І тепер треба переходити до виконання екологічних заходів. В 2011 році вартість реконструкції комплексу 172 мільйона гривень, 30% світова норма на екологію, 55 мільйонів гривень вони повинні були вкласти в 2011 році. Не вкладено ні копійки. В 2014 вкладено 5 мільйонів. Значить, остається 50. Зараз це складає 150 мільйонів гривень. Оце вся причина, чого у нас у Біликах страшний сморід періодично. І на черзі проблеми із водою. Як по кількості, так і по якості. По якості, прошу пробачення, по проєкту два майданчика для твердого гною з дренажем, щоб не попадало в ґрунт гній. А їх немає. Тому ми ждемо із рік, чи два, чи три, непонятно, коли достане до 150-170 метрів це забруднення. Добре, скажіть, будь ласка, за 5 років, ну все ж таки я не чую от відповіді тієї, що повинна бути, так. За 5 років, як це вплинуло на екологічну ситуацію, як це позначилось на здоров'ї, чи є, можливо, якісь дослідження проведені експертами, можливо, лікарі мають якісь висновки, можливо, десь це написано на папері, можливо, якась статистика ведеться, що дійсно от пов'язано свинокомплекс, робота свинокомплексу з погіршенням здоров'я людей. Що про це говорить? Я хочу доповнити колегу з цього приводу. В 2014 році групою громадських активістів була створена ініціативна група задля дослідження статистики захворювань в селищі Білики. І Департамент охорони здоров'я надав нам статистику захворювань, але особисто звернення до департаменту про включення в робочу комісію по ситуації в Біликах відмовлено було у включенні лікаря, який би цю ситуацію відслідковував. Тобто статистику ми дивимося, бачимо динаміку, але коментарів лікарів професійних нам не надають. Тому хотілося б все-таки професійного аналізу цієї статистики. На це було 5 років. Чому досі цього не зроблено? Професійного аналізу. Хто, це питання не чому? До нас. Я хочу доповнити. Хоча статистики ми й не ведемо, але у нас є при селищній раді є виконком, і кожен місяць за допомогою по хворобі, по онкохворобі звертаються люди за допомогою, щоб селищна рада виділила кошти. Кожен місяць звертається від 15 до 20 чоловік. То навіщо нам статистика? І це ж майте на увазі, що не всі можуть знайти собі в сили звернутися, що допоможіть мені, бо я онкохворий. Багато хто ж стидається цієї хвороби і не виносить її на широкий загал. І ще я хотів додати, коли у 12-му році чи в 13-му році ми розказували, що каналізаційний газ, що це яд, багато людей так слухали,
А зараз протестні населення виросли. Чого? Тому що майже кожен відчув на собі. Тобто термін захворювання виріс, медичні препарати діють віддалено, і зараз протестні населення значно виросли. Так не тільки протести, є, так би мовити, формальні, офіційні звернення. Зібрано понад 1000 підписів жителів територіальної громади, які передані до селищної ради із вимогою, категоричною вимогою закрити свинокомплекс. Тому що, ще раз наголошую, криза довіри, уже ніхто не вірить керівництву свинокомплексу, що вони виконують чергові обіцянки і в чергові доведуть до необхідної кондиції очисні споруди. Прошу, будь ласка. Ну, я хочу сказати про те, що я не згодна з пані Людмилою, що ніхто не, чи всі люди, жителі Біликів, недовіру виражають. Я згодна про тисячі, я чітко сказала. Добре, перепрошую. Я хочу сказати про те, що я вчитель Білицької загальноосвітньої школи номер 1, вчитель хімії і біології. Тенденція до захворювання в Україні росте такими ж самими темпами, як росте тенденція захворювання в Біликах. Я хочу звернути вашу увагу на те, що дуже багато проблем екологічних і не тільки пов'язаних із товстівські традиції є в наших Біликах. Це сміттєзвалище і багато іншого. Тому я хотіла б звернути вашу увагу на те, що дуже багато нарікань було на те, що вода забруднюється у мікрорайоні Поділ, зникла вода в колодязях, саме пов'язане із товстівські традиції. Особисто я з пані Лідією брали аналіз води з дітьми, проводили цей аналіз і брали участь у проєкті навчання хімії, аналіз питної води мікрорайону Поділ. Якщо подивитися на ті результати, які нам надала служба, Державна Полтавська служба надала висновки цього аналізу, ми робили органолептичний і фізико-хімічний аналіз, то абсолютно ніяких порушень з боку товстівських традицій у кількості води. І, ну, вам же Бажан каже, це прийде проблема через 2 роки. А про сморід, що ви скажете? Про сморід? Сморід вам смердить? Ні? Смердить. Я не можу сказати про те, що воно не смердить. Але смердить дійсно періодично. І цей сморід не круглосуточно, не 24 години на добу. То щастя. Да. Я хочу звернути вашу увагу на те, що всі говорять про каналізаційний газ, але склад цього газу ніхто не доказав і не довів достойменно. Які перебільшення норм амоніаку, сірководню, наприклад, там вуглекислого газу і так далі, азоту, ніхто не визначив цього вмісту. Я людина науки, розумієте, я читаю хімію, біологію. І тому просто пусті балачки інколи це питання часу. Я розумію і людей, і сама є жителькою Біликів, нікуди не виїжджала, і живу тут 42 роки, народилася і проживаю за 700 метрів від сільських традицій. Тому позиція тут не може бути однозначно стверджена. Дивіться, коли село розділилося, селище розділилося на 2 табори. З одної сторони люди, які, можливо, працюють на підприємстві, а можливо, їй просто не заважає сморід, і з другої сторони люди, які активно, ну, хочуть, щоб жити в екологічно чистому краї і відстоюють це право своє. І для цього дійсно могла бути створена комісія експертів, яка б зробила висновки, і відповідно до цих висновків могли б діяти якось уже державні органи або якісь правові установи. Минуло 5 років, і ми от підготували зараз з моїми колегами вибірку, в якій по хронології розписано, що відбувалося у Біликах, які обіцянки давали ті ж чиновники або ті, хто при владі у свинокомплексі. Давайте зараз подивимося на екран. Стратегічно Білгород і Полтава розположені друг від друга недалеко. И условия для выращивания, развития свиноводства здесь очень подходящие. Очень зерновой край, особенно много кукурузы, сои, то, что необходимо для кормления животных. И, конечно, трудоспособное население. Мы видим, что все-таки есть прогресс на лице, потому что предприятие вдосконалює систему очистки, вдосконалює систему фильтрации. От, приписи, те, которые были и рекомендации администрации, инспектующих служб, они выполняются в штатном режиме. Работу мы уже начали активно. І вона ведеться. 3 місяці нам хватить для того, щоб показати вам конкретні варіанти
можливого вирішення. Ми вирішили взяти декілька компаній, їх, скоріш за все, буде 4. І кожна компанія свій варіант опробує конкретно в нашому корпусі. Це будуть закордонні компанії. Максимум до 15 квітня ми визначимо кінцеві. Через 3 місяці ми реально вам покажемо всі 4 варіанти на різних корпусах, різних технологічних корпусах, як воно працює. Сьогодні, в даний час, нас перевіряє екологічна інспекція. І не тільки екологічна інспекція. Дочекаємось результатів, подивимося аналізи, зрівняємось предельно допустимими, і тоді можна буде говорити про цифри. Я хочу довести до вашого відома. План конкретних заходів, він короткий, з зазначенням конкретних дат і назви їх, і пообіцяти вам, що виконавши їх, ми неприємні запахи приберемо. Ми винні в тому, що не прискорились в січні, в лютому місяці по вирішенню цих питань. Я прошу шановну громаду дати нам термін для того, щоб це зробити. Якщо ви приймете таке рішення, ми зробимо. Ви в будь-який момент можете ще раз зібратися і закрити нас. То я вам буду дуже вдячний і весь наш колектив. Якщо не дасте такого терміну, тоді говорити ні про що. Для вирішення проблем, щоб не зачитувати перелік заходів, нам потрібно 3-4 місяці. Дайте нам, будь ласка, таку нагоду. Ми з наступного тижня запускаємо в роботу іще одну складову для додаткової очистки повітря, яке викидується з виробничих корпусів і пов'язане з функціонуванням каналізації, про яку тут коротко говорилось. Плануємо в кінці цього тижня запустити в роботу аеротенти, що є собою другий, третій етап очистки стоків. І в кінці наступного тижня розпочати роботу очисних споруд з виходом їх на проєктну потужність. Пан Михайлюк додав, що підприємство пішло на компроміси із громадою Біликів. Білгранкорм зобов'язався скоротити поголів'я свиней з 57 до 51 тисячі голів. Також вони планують відремонтувати дорогу Білики-Кобиляки і місцеву лікарню та звести кілька дитячих майданчиків. У свою чергу, рада селища Білики має дозволити підприємству продовжити працювати. Замовлено обладнання, генератор посуду для очистки каналізаційних газів в станції, вона буде закрита. Робота ведеться в плані тому, щоб обладнати цими іонізуючими пристроями всі корпуса. Коли ви прийшли до влади, ви сказали, дайте мені 2 місяці, буде все. Буде й отакий апарат, буде й отаке, будемо чистити повітря, будемо робити все. Це було таке? Було. Що зробилося із березня місяця по сьогоднішній день? Що ви зробили? Ви нічого не зробили. Що з своєї сторони можемо зробити, як вже було сказано, це заключити ту саму угоду, якої не було до цього. Це неправда, що вона була. Її не було. Між головою селищної ради, між підприємством, між обласною адміністрацією, яка підкріплена буде певними екологічними нормами, між головою районної державної адміністрації, чи то ради, чи це ми все скомпонуємо. Від вас буде ініціативна група, людям, яким ви довіряєте. Я, як кажуть, римське право сказати ні і робити все, що можливо, в правовому полі і за його межами, щоб відстояти свої законні права. Ми пишемо, дзвонимо, стукаємо куди тільки можливо. Але це мало впливає на ситуацію. Ми вважаємо, що вертикаль влади і адміністративний тиск не дозволяють розвиватися в правильному руслі навіть кримінальному провадженню, яке на сьогоднішній день має місце. Чотириступенева очистка стоків у нас була. Була в природних умовах. Але робота наша, господарська діяльність, засвідчила, що ефективність такої очистки вона не відповідає сучасним вимогам, не відповідає вимогам суспільства, в тому числі з питань екології. Тому в квітні поточного року мною, зокрема, було прийнято рішення щодо заміни обладнання і проведення ремонту, комплексного ремонту очисних споруд з переведенням їх в чотириступеневу очистку в штучних умовах. Перший момент – це запахи, які йдуть від очисних споруд. І це займає в загальній структурі 70% існувавшої проблеми по неприємним запахам.
Друга складова значною мірою менша – це виробниче повітря, яке скоплюється в виробничих корпусах і через систему вентилювання і конденсування попадає в довколишнє повітря. Перший етап доведення до ефективної роботи очисних споруд, щоб зменшити запахи, які властиві таким видам виробництва, ми практично на сьогоднішній день закінчили. Додатково профінансували порядка 7 мільйонів гривень сьогодні в цю роботу. І на сьогоднішній день завершуємо етап технологічної наладки для того, щоб вони продовжували ефективно працювати і більше цієї проблематики по чистим спорудам взагалі не було. Узати це питання. Перше, екологія. Запах так і поширюється, не присморить. Ну, друге питання – це будівництво водогону. Чого я так поняла, зрозуміла, на сьогодні сюди зібрали. Ну, третє питання – це з повістки не знімається денної. Пайова участь, да, розвиток інфраструктури, так і не проплачені кошти. Згідно їхніх декларацій, їх вартість їх реконструкції була, на, якщо їх в сумі скласти, 170 мільйонів майже. Точно цифри не пам'ятаю. Шановні депутати, ваша бездіяльність – це злочин по відношенню громади до Біликів. Чому жоден депутат не написав, не звернувся до прокуратури про порушення кримінальної справи стосовно тих осіб, які підписували дозволи на будівництво і акти здачі в експлуатацію цього підприємства? Я думаю, що громада Білицька цілком згодна з тим, що на сесії прийняли рішення чи клопотання про закриття цього підприємства. Ці гранично допустимі ліміти, які дозволені нашому товариству, на сьогоднішній день дотримуються. І вважаємо, що ми жодних порушень щодо, в тому числі, екологічних норм діяльності свинокомплексу у нас немає. Проводиться значна чистка повітря і концентрованого запаху безпосередньо з нею в повітря не відбувається, не вноситься. Тобто, на що це схоже? Ми подивилися хронологію і побачили. Пані Світлана, не можу відреагувати. Це яскрава хроніка брехні попереднього керівництва в особі генерального директора Михайлюка, сучасного керівництва в особі генерального директора Грушевського і заступника Калатура. От пригадую 2015 рік. Рівно навесні 2015 року Грушевський просив обласну владу, обласну раду, облдержадміністрацію, дайте до осені зробимо все, буде супер. З'їздили разом із заступником голови облдержадміністрації Товстим приймати досвід в Одеську область. Уклали договори. Осінь прийшла, нічого. І тепер 2016 рік, знову виїзне засідання депутатської комісії обласної ради. І знову ті самі хлопці просять, дайте нам часу до осені цього року. І так, мабуть, вони будуть щовесни просити до осені наступного року, бо вони прекрасно зрозуміли, що свої мільйони можна заробляти і без очисних споруд, яких немає з 11-го року. А тепер, будь ласка. От Роман дійсно нагадує стратегію, якщо чесно, нагадує стратегію по затягуванню часу. Тобто підприємство працює, категорично підприємство працює. А люди, ви обіцянками годуєте кожен раз? Чи просили ви минулої треба весни? Комісію, висновку комісії. Просили ви до осені минулого року? Ви просили минулої весни? Почуємо. Дозвольте почуємо. Мені слово. Ми вас слухаємо. Станом на сьогоднішній день товариство з обмеженою відповідальністю сільській традиції, свинокомплекс у СМТ Білики, це наш є об'єкт, є українським, наголошую пані Людмила, підприємством, яке сплачує податки саме в українську державу, а не спрямоване на збагачення країни-агресора. Це так вам до відома. Здійснює свою роботу у повній відповідності до проєктної документації, яка була розроблена ще в 2011 році, і дотримується всіх тих гранично допустимих лімітів, які дозволені нам на викиди в атмосферне повітря, ще отримані в 2012 році по факту введення в експлуатацію нашого свинокомплексу на 2,5 тисячі свиноматок. В підтвердження своїх слів я можу
документально підтвердити, що ми робимо щоквартальні спостереження, навантаження як на атмосферне повітря, так і на рівень шуму, так і на воду, яку ми забираємо для своїх господарських потреб, а також воду зі спостережних свердловин, які знаходяться на наших локальних очисних спорудах, з метою дослідження, наскільки ефективно вони працюють і чи проникають гнилові стоки у поверхневий шар ґрунту. На підставі державної установи санітарно-епідемічної станції Кобиляцької районної, всі результати, що квартальні є в наявності, якщо є необхідність, я їх можу надати, жодних перевищень, встановлених для нас лімітів, немає. Тобто екологічної катастрофи немає? В 2015 році на нашому товаристві сталося так, що сформувалася нова команда, яка має на меті не лише розбудову Полтавської області як потужного сільськогосподарського товаровиробника, а є і соціально спрямованим підприємством, яке хоче, щоб та територія, на якій ми проводимо свою господарську діяльність, була перлиною Полтавського краю. Ми жодного разу не відмовляли будь-кому в допомозі, якщо це йде на благо територіальних громад. Як відомо всім, ми приймаємо активну участь, починаючи від харчування дітей в школах. З початку збройного конфлікту на території України ми допомагаємо учасникам АТО, починаючи з придбання військового обмундирування, так і постійно забезпечено нашу продукцію учасників АТО, і до сьогоднішнього дня їх підтримую. До речі, станом на сьогоднішній день керівництвом комплексу прийнята програма щодо першочергового працевлаштування місцевих бійців, які демобілізовані з АТО, на роботу безпосередньо в сільській традиції. Почувши думку територіальної громади щодо покращення екологічної ситуації в селищі Білики в 2015 році, ми ризикнули і пішли на проведення промислового експерименту з метою втілення в життя новітніх технологій щодо переробки та утилізації гноєвих стоків від свинокомплексу, а також очищення повітря в виробничих корпусах. На підставі цього промислового експерименту, який проводився з серпня 2015 року по лютий 2016 року, отримавши результати лабораторних досліджень, результати моделювання, проєктування, ми розробили за допомогою наших друзів робочий проєкт по реконструкції локальних очисних споруд та очищення повітря у виробничих корпусах з метою зменшення навантаження на навколишнє середовище. А державна екологічна експертиза була проведена? Скажіть, це дуже важливо, скажіть. Не перебувайте мене, будь ласка. Я розумію, що у вас свій сценарій. Так, дозвольте мені. Ну, це важливо запитання. Закінчуйте, На сьогоднішній день робочий проєкт розроблений. Ми подавали заяву про наміри з метою, у випадку її погодження з територіальною громадою. Останній том проєктної документації – це оцінку впливу на навколишнє середовище, мав бути закінчений в цьому місяці і переданий на екологічну експертизу з метою продовження роботи і втілення в життя тих планів, які ми собі намітили. На сьогоднішній день експертизи екологічної немає. Проте ми не зупинилися, ми придбали більше половини обладнання, яке ми планували встановити з метою впровадження новітніх технологій у нас на свинокомплексі. І по факту проходження екологічної експертизи ми розпочнемо загальнобудівельні роботи та монтаж обладнання і введемо в експлуатацію вже реконструйовані очисні споруди, які зменшать навантаження на навколишнє середовище більше як на 80% від сьогодення. Ми отримали це запрошення від журналістів, які, ну, напевно, у них на меті стоїть не вирішення проблеми, яка склалася, а роздути, на цьому пропіаритися, можливо, переслідуючи інші свої якісь мотиви. Ну, давайте про це зараз не будемо, тому що ми говоримо про конкретну проблему, а запрошення – це технічний момент. Я хочу перепросити, оскільки через 7 хвилин у мене запланована зустріч, якраз яка пов'язана з реконструкцією наших очисних споруд, і приймати далі участь у вашій передачі я не можу, проте я вас офіційно запрошую до нас на підприємство. Я вам особисто покажу, на якій стадії ми знаходимося зараз. Всі 4 стадії очистки гноєвих стоків, які
були на попередньому проєкті, вони на сьогодні працюють. Це було розглядом, неодноразовим розглядом у всіх судових інстанціях, де судом встановлено, що дійсно чотиристепенева очистка, яка була передбачена проєктом 2011 року, вона працює. Зараз ми хочемо покращити життя місцевих жителів. Ми хочемо запровадити семистепеневу систему очистки. Якщо територіальна громада піде нам на зустріч, я закликаю вас, як журналістів, прийняти в цьому активну участь і допомогти нам реалізувати наші благі наміри, для того, щоб Білики безпосередньо було екологічно чистим місцем перлину в Полтавській області. Благими намірами. Дивіться, тобто зони екологічного пані Ніно, я маю зробити при вашій присутності, пане Романе, репліку про те, що ви черговий раз збрехали. Тому що кілька тижнів тому, як уже готова державна екологічна експертиза, яку провів незалежний, авторитетний еколог, професор Полтавського національного технічного університету Юрій Голік. Його висновки негативні, тобто він забракував той проєкт реконструкції очисних споруд, вони будуть мати негативний вплив на навколишнє середовище. Це люди не знають, бо вони давно отримали, я мала розмову з паном Голіком, вони кілька тижнів тому отримали результати цієї експертизи, і тут на отакий, на всю Полтавську область брехати, що її ще немає. Так само вони брехали, коли вимагали позачергову сесію 5 липня провести і схвалити проєкт реконструкції, а сесія відмовила, сказала категорично ні. Вони вже мали на той час висновки державної екологічної експертизи негативні. Добре, прошу. У мене ще є зауваження до пана Романа. Коли ми останній раз зустрічалися на свинокомплексі, і тут багато з нас то був присутній, і пан Калатур, і пан Грушевський при народному депутаті Реці давали обіцянку громаді, що щоб на комплексі не робилося, усе будуть повідомляти громаду. І хтось із представників громади, незалежно від того, чи він підтримує роботу свинокомплексу, чи проти, він буде запрошений у цю комісію. От вони роблять сьогодні якесь питання, хтось із представників громади обов'язково буде участвувати в цій робочій групі. Пройшло вже майже 3 неділі. Я навіть не чула, щоб когось із громади запрошували в цю робочу групу. Так, у вас, як у селищного голови, я б хотіла запитати. От багато говорять зараз про створення робочих місць, про те, що це економічно розвивається край. Скажіть, наскільки дійсно от такий свинокомплекс економічно, ми не говоримо екологічно, так, економічно допомагає Біликам? Так, економічно, звичайно, до селищного бюджету від свинокомплексу поступає 1 100 000 надходжень на рік до бюджету. Але, на жаль, це не ті кошти, щоб ми могли, значить, нехтувати здоров'ям нашої громади. Ми будемо берегти те, що в нас є, але комплекс треба закривати. І треба. Вони говорили, що виїдуть у Лучки, вони там побудують новий комплекс, там будуть займатися, побудують за 5 чи за 6 кілометрів від села, будуть займатися там екологією, це буде видержання всі санітарні норми. І, значить, ми не проти, щоб вони виїхали, щоб зберегли надходження до обласного, до районного бюджету. На жаль, звичайно, це втрати, але ризикувати здоров'ям людей ми не можемо. Я хочу вам сказати... Яка державницька позиція? Дякую вам за це. Я хочу вам сказати про протоколи. От дивіться, 19 січня 2011 року було надано дозвіл на розробку проєктно-кошторисної документації та реконструкцію будівлі споруд під свинокомплекс на 2,5 тисячі свиноматок. Тобіл, Ранкот, Полтавщина, по вулиці Будівельна 1, ВСМТ Білики. 19 січня. Але протокол від 17 лютого, ви розумієте? Це прийнято, особисто, мабуть, прийняла голова. Я не хочу коментувати це розбереться слідство. Потім на сесії ради затверджували рішення виконкому. У відсутніх були там і Петченко, і була Кіщенко, але відсутні всі ті, що займалися, значить, боролися з комплексом, щоб вони наладили екологію. Кіщенко відсутня, а в протоколі слухали Кіщенко. Тобто сфальсифікований протокол, да. Який і не тільки, давав вирвали сесії, один листок, да? Вроді там це знайшли наш депутат Бакаєнко. І, звичайно, протокол цей вилучений, але, на жаль, вже скоро рік. А чогось ходу немає. Ми вже раз зверталися до правоохоронних органів, будемо звертатися ще раз. Вони прикриваються своїми працівниками, 30 чоловік, які там працюють. Але коли вони б дбали про своїх працівників, вони б зробили все для того, щоб люди працювали і в селищі було, був порядок, екологія,
видержані санітарні норми. Було не 70 тисяч свиней, а чітко 12 тисяч. І тоді б не було ніяких питань ні в громади до керівництва сільських традицій, ні у них, до нас, як до влади. Для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему, яка турбує населення, треба чесно вирішити, що це за проблема. А вони подають на сесію протокол про наміри, і в цих намірах... Заяву про наміри. Заяву про наміри. І в цих намірах все обладнання, яке вони збираються установити, воно все розраховане на очистку каналізаційних стоків. А Біликів дошкуляє гази в повітрі. Хай періодично, але це яд, і він нікуди з організму не виводиться, він накаплюється. І ще вони хочуть збільшити потужність очисних споруд із 300, що в них зараз, до 800. Що це означає? Кубічних метрів на добу. На добу. Що це означає? Вони кажуть про всякий випадок. А такого нема в промисловості, про всякий випадок. Є розрахунок потужності очисних споруд тільки до кількості свиней. 800 метрів кубічних, це значить, вони можуть держати 80 тисяч свиней. А зараз у них числиться 33. Тобто викиди у повітря стане у 2,5 рази частіше, бо ванни будуть наповнятися швидше, каналізаційний газ видавлюватиметься частіше. Про які хороші наміри і про яку співпрацю може бути мова, коли ми вимагаємо, щоб газу не було в повітрі, вони планують зробити проєкт, збільшить потужність. Ви розумієте різницю? Вони цього не розуміють. Роман Калатур, він тут сказав, що були певні висновки експертів, що були якісь заключення, що хтось там зробив якісь висновки. Що це були за організації? Ну, невідомо. Це приватний порядок. Так, це напевно, що приватні організації. Але от щодо державних організацій, які висновки зроблені державним організаціям? Чи є взагалі такі висновки? Прошу, Олександр Ткаченко. Проєкт будівництва цього комплексу проходив і загальну комплексну експертизу, що стосується будівельних там позицій, всіх інших норм, і в тому числі оцінка впливу на навколишнє середовище теж пройшла екологічну державну експертизу і отримала позитивний висновок. Це та схема, про яку ви казали, чотириступенева очищення. Це на старті, так? Ви говорите про старт, так? Так, це про 12 років. Ну, так, як питання задали. Так, так. От. На сьогодні правильно керівник сказав, що проєктна кошторисна документація на реконструкцію цих споруд, очисних споруд, це стосується і викидів атмосферне повітря, і, напевно, стосується очищення рідких стоків. Вона дійсно є, вона на розгляді у пана Голіка. Вже він представляє... розумів, я вже сказала. Ну, я про це ще не знаю. Негативний висновок. Да. Він, так би мовити, незалежну експертизу здійснює, як науковець, який розуміється на цих питаннях, як представник громадської ради при обласній Полтавській раді. І також розділ ОВНС знаходиться на розгляді у наших спеціалістів. Але я можу сказати те, що сказав представник підприємства, що, на жаль, заява про наміри не отримала підтримки громадськості регіону. От, без цієї заяви про наміри і позитивного, скажімо, відгуку на неї серед від населення, від громадськості... Ні, не від населення, сесія, двічі вже відмовили, не буде, двічі. Там але не сесія вирішує. Але сесія не мала права це проводити. Повинні без... бути громадські не сесія, а громадські обговорення. А громадських обговорень по цьому питанню не було. Ну, по процедурі я ж свого ума не ставлю вам. Да. Ще, но негативний відгук, і без цієї складової остаточний висновок екологічний, якщо говорити по оцінці впливу на навколишнє середовище, він не буде підготовлений, тому що з одного боку, начебто,
Я тримаю в руках рекомендації членів комісії екологічної 19 травня. Там якраз ця позиція прозвучала. І остаточної оцінки позитивної на цей проєкт не буде, оскільки нема складової в матеріалах, які подані на розгляд. Ну, взагалі-то позиція влади така, що вам відомо, що любе підприємство, яке випускає якісь матеріальні блага, утворюються і відходи, і відбуваються викиди в атмосферне повітря. Наступна позиція, що ці підприємства повинні діяти в межах чинного законодавства, відповідно до дозволів, які вони мають. І якщо таке підприємство, скажімо, порушує ці вимоги, завдання і виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування в межах повноваження їх, так би мовити, запропонувати, вимагати, як хочете слово, привести свою діяльність в межі чинного законодавства і ліквідувати причини, які, скажімо, призводять, в даному випадку, до порушення екологічного законодавства. Якщо люди не розуміють і не чують цього, значить, наступний крок призупинення експлуатації тих виробничих дільниць, які впливають негативно, в даному випадку, на атмосферне повітря, на, можливо, ґрунтовий покрив. Знову ж таки, в межах чинного законодавства інституції, які покликані це здійснювати, відповідні рішення вони виносять, і підприємство повинно підкорятися. Ну, це ви розказали, пане Олександре, теорії. А от 5 років, теорія, виходить так, констатуємо, що за 5 років влада нічого не зробила, не змусила підприємство зробити очисні споруди відповідно до стандартів і не закрила це підприємство. Тобто влада ялова, нічого не робимо, тільки розказуємо теорії, що вона повинна. За сесію, яка була позачергова, рішення дійсно не прийняте, але на цій сесії 4 депутати... Прийняте негативне рішення, ви не будьте в обману, будь ласка. 4 чоловіка проголосували за надання заяви про наміри, 7 чоловік проголосувало проти і 9 чоловік утрималося при цій... розгляді цих голосувань, так можна сказати. Але саме цікаве те, що заява була повернута до голови селищної ради, а він в голосуванні взагалі участі не взяв. Скажіть мені, будь ласка, чому він ухилився від такої позиції? Чи він за, чи проти, він чи сказав, він утримався? Він чітко сказав, він тільки що сказав, чітко свою позицію. Але чому він там, навіть в списках, коли... Ну, то спитайте особисто, не в ефірі особисто, питайте. Особисто, один голос по цьому нічого б не рішив. Він має право брати участь, це моє не брати. Там я хотів би сказати пару слів, щоб ви були в курсі. А не до депутатів. Проектом 11-го року передбачено... каналізація закрита вакуумного типу. На сьогоднішній день продовжується. Вона ніякого вакуумного типу. І вона відкрита в частині насосної станції. Ємність каналізаційної системи 500 метрів кубічних під кожним свинарником і труби між свинарниками і до КНС. Ця система працює періодично. Свіжий гній видавлює каналізаційний газ в насосній станції. Відкритий чан і відкрита вентиляція. Все. Ось причина викидів. І я це розказую з 2012 року. Ніхто не чує. І розказую, скільки 500 метрів кубічних ємність. На сьогоднішній день я їм розказував. Вакуумну типу вже зробити неможливо. Але закриту зробити можливо. Для цього що треба? Щоб у насосній станції стояло не один чан відкритий, а два чана. І з першого чану він буде закритий відбір каналізаційних газів на утилізацію. Тобто повинна бути система збору і утилізації каналізаційного газу. Крапка. У всіх цих намірах ні слова. Комісія зобов'язана ці всі версії прокачати і відкинути неправильні. Добре. А її взагалі не розглядають, цю версію. Ось у чому причина. Вони вкладуть гроші, і тут ще треба балакати за ці гроші. У 14-му році... У 14-му році вони вклали 5, а він каже 7, я буду присутній. Немає різниці дуже великої. Вони вклали гроші
у очисні споруди на лагунах. Очевидно, це зроблено було без проєкта. І зараз кої-які пункти із того, що зроблено, вони вставили у нинішній, щоб потім, коли прийдеться, коли зміниться час, прийдуть другі люди і спитають, їм треба легалізувати те, що вони зробили в 2014 році без проєкта. Чому? Тому що розділення на фракції там уже вони побудували в 2014 році, аеротенк там теж діючий, але це все оказалось не справляється з тією кількості свиней. І от вони зараз, основна мета не білики спасти, а основна мета підігнати під ту кількість, яку вони хочуть тримати. Ось ця причина. Це підхід колоніальний, це антисоціальний, це підхід позавчорашнього дня. Я думаю, що ваші пропозиції проєктанти почули. І якщо вони мають право на життя, вони їх втілили і в своє проєктне рішення. Ні, не втілили. Наступне. Напевно, вони врахували те, що вже побудовано, в якому воно стані. І в своїй схемі використали, якщо вони вважають, що це доцільно. І наступна позиція. Напевно, все ж таки треба, коли надійшло в засобах масової інформації, появилась заява про наміри, здійснити, згідно з чинним законодавством, громадське обговорення, а громадське обговорення передбачає якраз присутність і вашу, як спеціаліста, як такого, хто має якісь пропозиції щодо вирішення цієї проблеми. Всі, хто бажає і розуміється, і, ну, якісь думки слушні висловлює, і на цих громадських обговореннях розставити всі крапки над «і» стосовно, ну, вже конкретної цієї проєктної документації. Угу. Це тобто буде справедливо. На 5-й рік цієї ситуації знову, напевно, що громадські обговорення. Тому що... Згідно закону України про екологічну експертизу, депутати навіть не повинні були голосувати по цьому питанню. Це питання повинно було підніматись тільки на громадських слуханнях. І по цьому питанню повинна була голосувати Білицька громада. Ми навіть згідно закону не мали права голосувати за, проти або утримався. Ми пішли на них. Ну, це вже таке діло. Так, все, давайте, знаєте що? 20 депутатів, вони розчитували легше. Ну, прокачати, це зрозуміло. Цю громаду. Це дуже зрозуміло? Просто зрозуміло, логічно. Давайте, знаєте, ми почули зараз позицію обласної адміністрації. Так, хотіла почути позицію обласної ради. Ми коли з депутатами, у нас була 2 місяці тому виїзна комісія, ми безпосередньо були на свинокомплексі, ми потім були на обговореннях із місцевими жителями, то представники сільських традицій, вони вийшли до людей і говорять, у нас є, там є якийсь проєкт. Оце говорили. От я вам що вони просили знову строк, Слухайте, вони говорять, що у них є там якісь заходи по ліквідації проблеми. Вони говорять, вийшли і сказали, що ми будемо залучати громадськість. Вони з громадськістю, це не мені особисто, вони обіцяли десь там в закритому приміщенні. Тобто ось пані депутат Інна Жук, депутат безпосередньо Біликів, в них була теж, вони створили свої пропозиції, вона була врахована. Ну, розумієте, це ж не... Ну, якби це був тракторний завод і є проблема, то можна прийти і повісити замок. Там такі декілька тисяч цать свиней. Ну, так радикально. Тисяч людей. Так що я за друге хочу сказати, ну, ми зараз не можемо прийти і отак взяти одним махом повісити. Це проблему треба вирішити. Тобто 4 місяці дано. Все одно на ліквідацію, на вивіз, на потрібен час. Тобто у них є час до 15 жовтня. Як на мене, 16-го в них вже не повинно бути. Я землевпорядник за освітою, але щоб бути в темі, я пройшла курс практичної екології підприємства. І чим більше я занурююся в цю проблему, я розумію, що ті цілі сталого розвитку, які переслідує світова спільнота, точно не націлені на ліквідацію підприємств. Тільки розбудова, тільки в законодавчому полі і тільки під контролем громадськості. Тому я погоджуюся з депутатом обласної ради, що той термін, який підприємству дано для вирішення цих питань, ми повинні все-таки почекати, перевірити,
якщо запросять, а повинні по домовленостях запросити на монтаж чи пусконаладку, чи вже готові якісь результати для громадського контролю. Тому, як на мене, ми повинні таки почути одне одного. І якщо вдасться, можливо, колись нам заключити меморандум, і не тільки з цим підприємством, про відносини, взаємовідносини підприємств, бізнесу і громади. Це було б здорово. У нас в громаді навіть статуту зараз немає. Папір терпить усе, пані Лідія. Я вам хочу сказати, що паралельно із ситуацією в Біликах, така сама ситуація у районному центрі Ленівці Тернопільської області. Але там більший вже прогрес. Там теж 3 роки місцева громада бореться з свинокомплексом. Тільки там менше трохи свиней. Так от, минулого року вже достав цей сморід, як кажучи по-народному, людей. І вони вийшли на протестні акції, перекрили підвезення кормів, свині почали голодувати, уменшили їх там раціон. І власник погодився, і підписали меморандум, як ви кажете, підписали 7 грудня, конкретне число, 2015 року, на свинокомплексі не буде жодної свині. Ну люди ж з літа, там влітку, в липні підписав, чекають, вірять, довірливі, наївні вірять. Приходить грудень, а свині там як були, так і є. От. Люди тоді вже збунтувалися, вже там був такий соціальний вибух, що це страшне. І тільки завдяки такій громадській активності, бо влада сказала, підняла руки і сказала, ми не можемо, ми нічого не можемо. Як зараз каже, ми нічого не можемо, ми не маємо права закривати. Тільки через суд. Люди, йдіть у суд. Так от 3 роки їх мурижили, замість того, що сказати на перший рік. Люди, ідіть у суд, тому що там маса порушень екологічного законодавства. І зараз таки прийняв власник самостійне рішення, бо дуже гаряче там було. І він ухвалив рішення, видав наказ про ліквідацію цього комплексу і винесення його взагалі за територію населеного пункту, тому що цей комплекс був на околиці Ленівців, де 8,5 тисяч жителів проживає, і так само люди страждали від смороду. Так от, висновок напрошується такий, що тільки в ваших руках, жителів Біликів, і тільки в юридичній площині лежить вирішення проблеми свинокомплексу і його взагалі призупинення роботи. Підприємство має право на життя, і коли йому громада дала до 15 жовтня 2016 року впровадити всі ті заходи по реконструкції очисних спорід, не громада, я перепрошую. Громада, я представник громади, ви висловили в даному випадку. Це було виїзне засідання, це не були громадські слухання. Але вибачте, там був повен був клуб, будинок культури, був повен людей. І я була особисто на цьому зібранні, і з пані Тетяною вона теж там була. Голосували тому, тільки депутати обласної ради. Я просто хочу тільки сказати про те, що громада не голосувала, так що не треба. Дали можливість 15 жовтня, до 15 жовтня провести реконструкцію каналізаційних, очисних каналізаційних споруд. І цей термін треба виконати. Якщо в них 16-го не вдалося і відчутний сморід, тоді, повірте мені, ніхто вже із білицьких жителів точно їм не висловить довіри. Люди самі правильно повиходять. Я особисто теж буду за це голосувати. Але як за закриття. Але на сьогоднішній день ми терпіли 5 років. 2 місяці в нас залишилося. Все-таки наповнюваність бюджету. Я бюджетник і працюю в бюджетній сфері. Ніяким чином не пов'язана з свинокомплексом абсолютно. Ні я, ні члени моєї родини. І ми абсолютно за те, що він працює інфраструктура в Біликах, за робочі місця все-таки для нашої молоді, бо ми скоро перетворимося на сусідні села, з яких виїхали молоді люди. Ви правильно сказали. Я як депутат селищної ради також маю на власну думку. У мене тут на сьогоднішній день 1400 підписів вже, бо коли була сесія, було 1018, і ми подали селищному голові. Зараз я привезла 1400 і 300 ще на доопрацюванні. Тут ясно написано, ми щонижче підписалися, вимагаємо негайного закриття свинокомплексу, то в сільській традиції. Громада чує одні обіцянки. Змінюється керівництво, змінюється влада, нам обіцяють, і в Одесу нас возили, і досвід ми там переймали, і не змінилося нічого. Лично я їздила в Одесу. Що зробили з того, що нам показували в Одесі? Нічого.
Ми чуємо одні тільки обіцянки. А ви були у цей час ось на контролі? Тримали так. Питання з 19 травня? Закінчуйте. Да. Точніше. Триває досі протистояння, але ну, дуже важливе, хочеться ще наостанок сказати. Бізнес великий, це прекрасно, він дійсно дає робочі місця і він дійсно робить край економічно сильним, але ж не можна нехтувати здоров'ям людей. Про це дуже важливо пам'ятати. Це було ток-шоу «Відверто про». Дякую, що дивилися. До нових зустрічей.